ціну молоко? 12. 11 гривень. Сметана 15, пів літра, ну 30. 30 літра, а той 20 кілограм сира. На Хмельниччині нині підприємства закуповують молоко у населення по 3-4 гривні за літр. Тож селянам вигідніше продавати набіл на стихійних ринках. Ціни нижчі, ніж у магазинах, де за літр молока потрібно віддати у середньому 13-15 гривень. Краяни такі ціни вважають за високими. Молоко дороге, та й не кожен раз візьмеш. Дорого? А у чому? 13, 12, 15. Хто як продає. Для вас це дорого? Так. Да. Ну, хоча б гривень 7, ну не 12 і не 13. Утім, містяни теж розуміють, що в нинішніх умовах селянам важко і нерентабельно утримувати худобу. В селі як їх важко ті корови як годувати і отримувати, то це воно зовсім недорого, бо в селі приймають, ну, може на базарі там дорожче, а коли приймають людей там по 3 чи по 4 гривні в селі це молоко, бо вони не мають змоги доставити його продати, то це воно взагалі безкоштовно. Я не знаю, яка б ціна мала бути, це мають економісти порахувати, але справа в тому, що дуже велика дельта переробника. Селянин отримує мало за молоко, за свою працю, і до покупця доходить дуже дорога ціна, а дельта в переробника залишається дуже велика. Ціна дороговата, але імійте в виду, що люди тяжко роблять в сільському господарстві, і тому, в общем, вибачте, може навіть занижена ціна. У Асоціації виробників молока прогнозують, що ціни на набіл зростуть на 15-20% вже за кілька тижнів. Причина цьому – подорожчання електроенергії, ріст курсу валюти та, як наслідок, зростання закупівельних цін на молоко. Цю інформацію підтверджують і у Асоціації фермерів та приватних землевласників області. 100%, якщо підніметься ціна на зерно, збільшаться податки, тим більше, що відмінений спецрежим, то я думаю, що молоко подорожчає. Експерти кажуть, що вже найближчим часом закупівельна ціна на молоко може сягнути 8-9 гривень. Через це роздрібні ціни на набіл підскочать. Найдешевше молоко коштуватиме від 16 гривень, кефір – від 21, а масло – 155 гривень за кілограм. Утім, люди кажуть, що від цих товарів все одно не відмовляться. Але будете менше купувати? Чи? Ну, менше не вийде, тому що діти. Тому що діти. Будемо в чомусь іншому собі відмовляти. Буду, звичайно, купляти, навіть якщо ціна виросте. Якщо б людям дали зарплату нормальну, то були б молоко брали, яке б воно не було.